Карнавальна хода рушила від рогу проспекту Центрального та Соборної. Під ритм барабанів, спільно рухаючись з ляльковими представниками тваринного, казкового, мультиплікаційного світу, колона прийшла до Коштанового скверу, де глядача підготували інтерактивну творчу програму. І хлопаємо, і топаємо, і грово голосно-голосно кричимо. Домовились? Один, два, три! А батьки, аплодують, аплодують батьки! Фігурку дельфіна з Ганічевського району, аби прикріпити його на контур анексованого Криму, привезли тріо барабанщиків «Полум'я». В такому заході беруть участь вперше. Участвували в ході, коли кукли. Брали участь в ході, коли ляльки йшли і ми барабанили. Дуже приємно, що було багато дітей. Це дуже добре, що робиться для дітей щось. Сподіваємося, що і в інших містах відбуватимуться такі заходи. Діти – це наше найдорожче. Короткі вистави, співи, інтерактив із публікою, танці. Фестиваль «Кришталева лялька» відбувається вп'яте. Щорічно на лялькову мапу наносяться дедалі більше тематичних іграшок. От, наприклад, посмотрите, маріупольці. Ось, наприклад, дивіться, маріупольці привезли нам сталевара, Луганська область привезли нам шахтаря, ось Херсон – кавунчик. Тож кожен, ось Черкащина, ось Тарас Шевченко, тобто кожен регіон свою регіональну особливість. Місто Суми, ось, будь ласка, сумочка. Концерт тривав більше години. Можна провести час, воно затягує. Ну мені більш за все в програмі сподобались барабанчики і театр ляльок. Тобто, як сказати, ну тут програма для дітей помолодше. Мені сподобались тут актори. Я займаюся в цьому театрі і мені це подобається. Зібрану лялькову мапу тепер передадуть в краєзнавчий музей, додала директорка театру «Ляльок» Вікторія Терещенко. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.